важливих надзвичайних подій, які трапилися за останню добу в Рівному та області. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова. Ми починаємо. Крадуть номерні знаки автомобілів. За останні дні в Рівному зафіксовано два таких випадки. Принаймні, ці інциденти зареєстровані у міліції. А з початку року вже 8. Подейкують, їх вивозять на схід України. Чи справді це так, достеменно невідомо. Цієї ночі два автомобілі, припарковані у центрі міста, залишилися без номерних знаків. Їх викрали невідомі. Хто і з якою метою це зробив власник пошкодженого «Фольксвагена», не знає. Ну, я виходжу з під'їзду і зразу ж видно. І інших ушкоджень, крім знятих номерів, немає. У іншої іномарки зняли лише задні номери. Передні, очевидно, було незручно відкрутити. На місце крадіжки прибули і співробітники міліції. Позвонили на 102 і повідомили кал-центр. Поки ж не з'ясовано, тільки працює слідчо-оперативна група. Номерні знаки були зняті вночі. З якою метою викрадали ці номерні знаки, поки достеменно невідомо. Нагадаємо, кілька днів тому про схожі інциденти на території держави заявляв і виконуючий обов'язки президента, голови Верховної Ради України Олександр Турчинов. Також існує версія, що номерні знаки із реєстрацією західних областей України вивозяться на схід. Рівне та область у блокпостах. У посиленому режимі ведеться патрулювання. Очікуємо на непроханих гостей. На в'їздах в обласний центр ведеться серйозна перевірка транспорту. Діють також блокпости по всій території Рівненщини. З метою належного забезпечення контрольно-пропускного режиму на автодорогах Рівненської області, перевірки автотранспортних засобів на можливе перевезення осіб, які можуть чиняти протиправні дії, а також перевезення заборонених предметів, в Рівненській області розташовано 13 блокпостів. 6 із них розташовані при в'їздах у Рівне, інші 7 по області. Патрулюють цілодобово працівники ДАІ, міліціонери, а також представники Народної самооборони. За 4 дні такого контролю інцидентів не було. Лише сьогодні вночі біля села Опорипси на Радивилівщині затримали БМВ, де перебували 4 громадяни Сомалійської демократичної республіки. Сомалійців нелегалів перевозив незаконно українець. Його затримали на Рівненщині співробітники ДАІ. У салоні автомобіля знаходилося 4 невідомих темношкірих чоловіків. Жодного документа, який би засвідчував їхні особи, затримані пред'явити не змогли. Автомобіль БМВ на словацькій реєстрації зупинили на Радивилівщині близько 2 години ночі. За кермом був українець родом із Закарпаття. У якості пасажирів 4 невідомих осіб. Обличчя приховували капюшонами. Ні паспортів, ні інших документів, які би засвідчували їхні особи, іноземці пред'явити не змогли. Водій пояснив, що за проханням якихось людей віз темношкірих чоловіків до Львова. Під час поверхневого огляду працівники ДАІ помітили в салоні автомобіля 4 темношкірих громадян. Будь-яких документів їх при собі не було. Дані громадяни були доставлені в райвідділ. По даному факту ведеться перевірка. Селянина у помешканні знайшли вибухівку. Чоловік пояснив, що зберігав її для глушіння риби. Цей випадок зафіксовано на Костопільщині. Правоохоронці під час огляду помешкання 47-річного Анатолія з села Комарівка виявили саморобні вибухові пристрої на основі аміачної селітри. Три пляшки ємністю 5 літрів заповнені сипучою речовиною сріблястого кольору. Скляну банку з речовиною сірого кольору в гранулах. Міліціонери направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Жінку збив пасажирський потяг. У лікарні потерпіла, померла. Аварія на залізниці сталася опівночі на перегоні Озеряни-Здолбунів. Машиніст потяга Львів-Київ помітив жінку на коліях за кілька десятків метрів. Подав звуковий сигнал та натиснув на гальма. Але уникнути наїзду на людину не вдалося. 55-річна жителька міста Здолбунів отримала черепно-мозкову травму, переломи кінцівок. Її шпиталізували у лікарню. Під час надання медичної допомоги жінка померла в реанімації. Обставини загибелі людини ще з'ясовуються. Розшукується українець, який поїхав на територію Російської Федерації та зник. Коїхлинчук Анатолій Вікторович, житель села Нова Українка Рівненського району. Йому 37 років. На початку травня 2012 року Анатолій поїхав у справах у місто Краснодар, Російська Федерація. До цього часу місце перебування невідоме. Прикмети на вигляд: 35-40 років, зріст 190 см, худорлявої тілобудови, волосся темне, пряме, губи повні, спинка носа пряма.
брови прямі, очі темні. Всі, хто може допомогти встановити місце перебування Анатолія, телефонуйте за номерами телефонів 102 або 0362 67 94 96. Ну а далі статистика за останню добу. На території області працівники ДАІ зареєстрували одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна особа травмована. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 73 рази, а восьмеро із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби фіксувала 4 пожежі. Зафіксовано один нещасний випадок. Що ж, це все на сьогодні. У мене більше важливих новин про надзвичайні події в місті та області слідкуйте на офіційному сайті телеканалу «Сфера». Дякую, що довіряєте, і побачимось в ефірі.